За 2 года в Украине в отношении оккупированных территорий и вынужденных переселенцев проблемы не только не решили, а скорее усугубили. Перечень документов для перемещенных лиц ежегодно увеличивается. Активисты жалуются, правительство не учитывает их замечания. Не облегчило жизни новосозданное Министерство по вопросам временно оккупированных территорий и временно перемещенных лиц. 2 года – сплошные испытания. Чиновники не только не помогают вынужденным переселенцам на материковой Украине, а каждый раз усложняют им жизнь. Больше всего претензий у активистов к постановлениям, нарушающим права переселенцев на свободу передвижения и социальную защиту, изменения в которые правительство приняло 8 июня. Чи підміняє взагалі відсутність оцієї перевірки паспорт громадянина України? Чи відміняють всі його права? Бо довідка внутрішньо переміщеної особи – це доступ до будь-якої адміністративної послуги на сьогодні. Вся державна політика криється в тому, щоб максимально віддаляти цих людей від держави. І тому, коли ми говоримо про реінтеграцію, мені дуже страшно, щоб ми не почали говорити про політику повернення, примусового повернення людей до непідконтрольних територій через те, що вони відчувають себе тут, на підконтрольній Україні території, менш захищеними, аніж в окупованому Донецьку чи в Ялті. Отже, не можемо там захистити. Давайте тут не створювати їм додаткові проблеми. Я тут менш всього говорю про житло, про інше, хоча б про те, щоб ці люди відчували в певній частині прав людей і прав людини себе такими ж на рівні, як всі громадяни України, які живуть на материковій частине Украины. Заниматься вопросами переселенцев должно созданное 2 месяца назад Министерство по вопросам временно оккупированных территорий и внутренне перемещенных лиц. Однако заместитель министра Юсуф Куркчи жалуется. Оно существует только на бумаге. Есть министерство, но нет полномочий. Це міністерство, яке, скажімо, поки що не почало свою діяльність. Для цього є деякі об'єктивні причини, тому що на сьогодні тільки не погоджено положення про міністерство. Сьогодні ми не маємо можливості затвердити штатну структуру міністерства, тому що у нас не погоджена бюджетна строка. А поки це не зроблено, ми не маємо права це робити. Не є правильним сьогодні, що від міністерства ми почули тільки скарги на нефінансування міністерства і жодної позиції відносно того, як ви бачите все-таки роботу структури з тих питань, які мають сьогодні обговорюватися на цій конференції. На круглом столе собрались чиновники всех ведомств, имеющих отношение к вопросам переселенцев, кроме Министерства соцполитики. Его представители в зал так и не дошли. Завтра переселенцы собираются на пикет под стены Кабмина. Наталья Калинка, Эльдар Тарахташ, Заман, АТР.